Мене звати Анастасія, це моя донька Єлизавета. Ми приїхали в Румунію 2 березня. Ми приїхали на машині, ми перетнули кордон під Чернівцями. Тоді дуже допомогли волонтери, тому що вони давали і теплу їжу, і воду, і фрукти для дітей. Ми отримали тимчасовий захист сьогодні, і взагалом процес зайняв близько 2 годин з моменту, коли ми сюди приїхали, і до моменту, коли ми отримали вже всі документи. Основну інформацію можна знайти, звичайно, на сайті Європейської комісії, там, де опубліковані основні моменти і загальні моменти реєстрації, які права дає. Але потім важливо подивитися на місцевих сайтах, так на сайтах імміграційних центрів країни, де ви пробуваєте, в даному випадку в Румунії, де написано, прописано правила конкретно кожної країни. Немає якогось поганого ставлення до наших людей. Тому якщо є необхідність отримати якісь тимчасово безпечне, поїхати в якесь тимчасово безпечне місце, то обов'язково треба їхати і не зволікати, і вірити в те, що скоро все закінчиться. Тут в Європі є можливість отримати безпечний захист і перечекати ці небезпечні дні, які зараз є в Україні, щоб захистити своїх дітей, свою сім'ю. Можливість отримати досвід і побачити, як живуть люди в інших країнах. І це допоможе потім принести ці поліпшення в нашу сім'ю, в нашу країну і зробити її ще краще. І тому що завжди є до чого. Bye. Bye. Bye.